Війна Чако була одним із найбільших конфліктів ХХ століття в Латинській Америці. Боротьба між Болівією та Парагваєм тривала 3 роки, з 1932 по 1935 роки. Це була територіальна суперечка, на кону якої виднілися величезні прибутки. А все тому, що геологічна розвідка знайшла в регіоні, за який точилася суперечка, сліди покладів газу і нафти. І тоді за Болівію виступила американська Standard Oil, а Парагваю почала допомагати британська Shell. Ось з цього моменту і почалась ескалація конфлікту. На початку 30-х ніхто і не уявляв, що це буде одним із найбільших конфліктів міжвоєнного 20-ліття. Це перший конфлікт після Першої світової, де досить масово вже застосовувалися пістолети-кулемети. Як більш багата сторона, звичайно, їх купила перша Болівія, якраз для війни на коротких дистанціях в умовах якоїсь густої рослинності. Але вони діставалися і Парагваю також, як трофеї, і вони показали себе досить непогано. Площа регіону Чако майже 500 000 квадратних кілометрів. Це майже як територія України. Війна охопила більшу частину цієї землі. Взагалі учасники тієї війни назвали цю місцевість зеленим пеклом з обох сторін. Без мачете там взагалі нема чого робити. Про це писали болівійці, вони з тим стикнулися дуже серйозно. Ну, на самом деле, область Большого Чака – это огромная саванна, заросшая чапарелем, кактусами, колючим кустарником, насыщена ядовитыми змеями, пауками, скорпионами. То есть, по большому счету, там температура колеблется летом до 50, зимой 0. Во время сезона дождей это все заливается, превращается в болото, а летом там дикая засуха, полное отсутствие води. І всім ця територія не була потрібна. Жити там практично і займатися нічим невозможно. Переговори щодо поділу території Північного Чако почалися ще з кінця 19 століття. Болівія вважала ці землі своїми, бо такими були кордони провінції, прокладені ще іспанцями. Парагвай, навпаки, посилався на приналежність Чако до складу віце-королівства Ріо-де-ля-Плата у 16 столітті. А оскільки правонаступником цього віце-королівства був Парагвай, то і землі Чако, вважали в Асунсьйоні, належать парагвайцям. Обидві країни, починаючи із 1905 року, почали повзучу окупацію регіону. Болівія, будучи більш економічно розвиненою, більш густонаселеною, маючи більш якісь потужні збройні сили, вона, скажімо так, просто пересувала свій кордон на цій території потрошечку вперед. Тобто будувала якісь форти, блокпости, і помалу-помалу такий собі повзучий наступ. Все це зводилося, ну саме більше, що було, це якісь перестрілки патрулів. Переважно опорники ставали поблизу річок і озер, основних точок, навколо яких могло б розгортатися життя в степу. Разом із тим Парагвай зміг прокласти залізницю в серце Гран-Чако. Там заготовляли деревину менноніти, які прибули сюди на запрошення уряду і мали залюднювати степ. Географічні, геологічні і геодезичні експедиції. Їх було більше 13, 13 з них діяли бувші російські білі емігранти, спеціалісти, які приїхали в Парагвай жити. І іменно їхній настрой, тобто, пройдя громадянську війну, зная, наскільки з мирним населенням треба дружити, вони оказували індійцям допомогу, але не від себе, а від імені парагвайського правительства. Продовольствием, медикаментами. Это дало результат как раз во время войны, когда практически все индейцы возле Чакской области, почувствовав себе парагвайцями, вступили в парагвайську армію. Все змінилося, коли на початку 30-х американці виявили там поклади чорного і блакитного золота. Після сенсаційного відкриття слідів покладів нафти і газу, цінність цього досі нікому не цікавого степу різко зросла. Но на самом деле те источники, які були знайдені, нефть не соответствовала никакому качеству. И в итоге война оказалась напрасной на тот момент, потому что нефть там, именно ту, которую можно добывать и применять, не нашли. Але тоді про те, що чорне золото невідповідне, ніхто не здогадувався. Почалися перегони за землю і поклади корисних копалин. Болівія, яка вже дуже легковажно віднеслася до цієї війни, бо сказала, що там ми тут за 3 тижні будемо вже в столиці Парагваю і так далі, вона почала підписувати контракти на постачання зброї за рахунок того, що вони там добудуть. Британська компанія «Вікерс» почала відвантажувати в Болівію рушниці «Маузер», гармати різних калібрів, зенітні гармати і навіть кілька танків і танкеток. Болівійська дивізія по оснащенню
важкою артилерією, кулеметами, легкими, важкими. Вона в льот перестрірувала дивізію Парагваю. Розуміючи, що переплюнути сильнішого сусіда Парагвай не зможе, Асунсьйон був готовий йти на поступки. Болівії пропонували вихід до річки Парагвай з умовою, що більша частина північного Чако належатиме парагвайцям. Однак Болівія вимагала більше землі, ніж пропонувалося. Погодитися із цим парагвайцям не було як. Надто вже боліли спогади поразки у війні Потрійного альянсу. Війна Потрійного альянсу – це війна, що ввелася з кінця 1864 по 1870 рік між Парагваєм з одного боку та Союзом Аргентини, Бразилії та Уругваю з іншого. Це був найкривавіший конфлікт за всю історію Америки. Результатом війни став повний розгром Парагваю. Втрата майже половини території та знищення промисловості надовго перетворили його в одну з найвідсталіших країн Латинської Америки. У цій суперечці свій політичний мотив за Чако був і в Болівії. Пройшло менше, ніж півстоліття після того, як вона програла Тихоокеанську війну з Чилі і втратила єдиний вихід до океану. Болівія превосходила Парагвай по всім параметрам раза в три, навіть по населенню. На 1 мільйон парагвайців було 3 мільйони болівійців. Парагвайська армія взагалі состояла із 3 тисяч чоловік і вже в ході мобілізації доведена до 60 тисяч. Але у 20-х роках 20-го століття Болівія і Парагвай, так і не зумівши досягти згоди, розпочали підготовку до війни, яку обидві країни бачили шансом на компенсацію минулих поразок. Перші бойові дії почалися 25 квітня 1932 року із захоплення болівійцями парагвайського форту Карлос Лопес. За місяць парагвайці його відбили. В Болівії це порахували за казус беллі і через 72 години розгорнули повноцінну війну проти Парагваю. Типовий марш болівійського піхотинця від столиці до району бойових дій виглядав приблизно так. Десь тиждень залізницею, при тому, що він спускався з висоти близько 3 кілометрів болівійської столиці на висоту там, мінус 500 метрів в низину території Парагвая. Після того автотранспортом вони рушали до основного свого табору, а там вже ногами куди пошлють. В Асунсьйоні розірвали дипломатичні відносини з Болівією тільки після падіння кількох своїх фортів і через 3 місяці після перших бойових сутичок у Чако. Болівійська армія була дійсно хорошо підготовлена. Так як сложилось так, що в Болівійській армії служили німецькі офіцери, чехословацькі офіцери, чилійські офіцери, найомники. В парагвайській армії – русські офіцери. Вірніше, як під словом «русські офіцери» – всі виходці із царської Росії, різних національностей. Разом із тим, Болівія була мало підготовленою до війни і ще менше до вторгнення. Доля наступу в будь-якій кампанії залежить від постачання. І болівійці не врахували, що їх автоколони не втримують логістичного навантаження. Вантажівки дуже часто виходили з ладу через дуже поганий стан доріг, велику кількість пилу, бруду, неякісне пальне, погане технічне обслуговування. Крім того, потрібно було подолати дві річки за допомогою понтонних переправ. І якщо вони виходили з берегів, розливалися, тобто автотранспортом уже ніяк. І єдиний спосіб, яким можна було щось перекинути до своїх військ, це літаки. Але ви розумієте, що це капля в морі і вся логістика просто ставала. На початку вересня 1932 року сотня автомобілів, завантажених піхотою, перетнула межу так званої «сірої зони». Позаду залишилися сутички патрулів і почалася повномасштабна війна. Штаб болівійської армії очолив німецький генерал Ганс Кунд. В Болівії одним із інструкторів підготовки болівійської армії був Ернст Рем, будучий організатор штурмових отрядів в Германії. Типовою для болівійського війська була і кастовість, офіцери-креоли. Зверхньо ставилися до солдат-індіанців. Генерали так само до офіцерів. І кожен трактував підлеглого практично як прислугу. Не було супермотивації солдат, тобто питання, так за що ми в кінці кінців воюємо. Болівійська армія складалася переважно із індіанців Кечуа і Аймарів, жителів високогір'я Анд. І вони були зовсім не готовими до виснажливих умов чакського степу. У Парагвая теж було багато проблем, які обтяжували ведення повноцінної війни. Але на відміну від Болівії, де конфлікт відразу почали використовувати у своїх інтересах політичні конкуренти, Парагвай не відволікався на внутрішні протести.
уряд на чолі із президентом Еузебіо Аялою та командуючи парагвайською армією Хосе Фелікса Стігарібія, плече до плеча шукали шляхи відбитися від агресії набагато більшого сусіда. Допомагали їм вступити у цю війну і біломігранти з-за океану. Генштаб Парагвая возглавлял русский генерал Беляев. Артиллерист, генерал, это, генерал от артиллерии, потомственный артиллерист. Потратил небольшие финансовые... Очень просто. Современная артиллерия, приборы наведения, связь, минометы. Минометы тогда назывались артиллерией для бедных. Но это было очень крайне эффективное оружие. Дальше. Огромное количество ручных пулеметов для боя в зарослях прекрасно. А также большое количество пистолет-пулеметов. Окрім Біляєва, були й інші ветерани війни з більшовиками. В результаті до 80 до 100 русских офіцерів возглавили парагвайську армію. Три генерала, порядка 10 полковників, 50 майорів, капітанів, ще були і поручики. Тобто всі, хто могли, вступили в парагвайську армію. Вони возглавили штаби армій, дивізії, полки, батальйони. У парагвайському війську билося багато індіанців гуарані. Окрім табельної зброї, вони обов'язково мали мачете, з яким легше було прокладати собі дорогу в чагарниках. Форму то вони отримали, а з взуттям було не так добре, бо, по-перше, інколи не було просто. Скажені темпи мобілізації на всіх не вистачало, тут зброї на всіх не вистачало, так бувало інколи. А взуття ще, так як парагвайські солдати, більшість були метісами індіанців з європейцями, він звик ходити босоніж. І якби не дали нам чоботи, може і добре, якби і так нормально. Умови Гран-Чако для парагвайців були природніми. Крім того, вони краще орієнтувалися на місцевості. За кілька років до війни Парагвай вислав кілька топографічних експедицій до Гран-Чако. Тому перевагою в боях були свіжі і детальні карти. Болівійці такої розкоші не мали і часто вчилися на власних помилках. Тобто, вийшло так, що парагвайська армія була більш приспособлена к войне именно на этой территории, чем боливийская. Спочатку болівійці швидко просувалися вперед, громлячи по дорозі невеликі сили парагвайців. Позаду залишилася більша частина Гран-Чако. Зокрема, болівійці взяли форт Бокерон поблизу річки Ріо-Верде. Сюди дуже швидко підтягнулися значні сили парагвайців. Битва при Бокероні тривала три тижні – з 7 по 29 вересня 1932 року. Штурм Бокерона був першим кроком парагвайського наступу. Планувалося одним ударом розбити болівійські сили ще до того, як Болівія повністю мобілізує свою армію. Форт Бокерон потрапив у кільце. Спроби доставляти сюди провіант і амуніцію повітрям наштовхнулися на черги з парагвайських кулеметів. Кулеметним вогнем ті літаки – так скажемо, не самою надійною конструкцією, бо це тільки початок 30-х років, а якийсь хай-тек закуповувати сильно грошей не було, їх загнали на дуже велику висоту. Від цього точність скидання бомб ще більш впала, а точність скидання припасів впала набагато більше, і багато чого собі парагвайська армія захопила внаслідок, скажімо, культурного обміну такого. Для болівійців Бокерон став свого роду Фермопілами. Проти півтисячі захисників форту йшло до 18 тисяч парагвайців. З часом оборонцям форту забракло не лише набоїв, а й води. Останній штурм був на багнетах. Батальйон елітного полка «Іторіо» возглавляв русський штабс-капітан Арефів Серебряков. В связи с недопониманием командования вышло, его обвинили в том, что он не выполнил задание. Поэтому на следующий день он построил свой батальон, приказал примкнуть штыки и бросил своих людей в штыковую атаку, идя впереди сабли и выкрикивая вперед «Да здравствует Парагвай!». Он был убит, но парагвайские солдаты ворвались в передовые траншеи, а их поддержали другие части. Боливийцам еле удалось отбиться. Через несколько дней часть здалась, а часть просто покинула форт Бокерон і відступила. Помощь опоздала на 3 дні. Болівійцям не дуже вдавалося використати перевагу в озброєнні. Важка артилерія виявилася непотрібною, оскільки крупних цілей не було. Аеророзвідка працювала важко, давалася в знаки місцевість, вкрита зарослями, крізь які важко було щось розібрати. Парагвайці діяли ефективніше, атакуючи невеликими групами. Любимою тактикою парагвайських рейдовых групп, это было незаметно приблизиться к позициям, установить минометы, открыть минометный обстрел, сложить минометы и уходить под прикрытием автоматчиков и пулеметчиков. Втрата форту Бокерон стала ударом для болівійців. А для парагвайців це був величезний заряд бойового духу.
Вони побачили, що болівійські війська можна перемагати. Удача посміхалася їм. І вже пізніше, коли почалося таке відкрите протистояння масштабно, тактика просочування, тактика взяття в оточення болівійських військ, вона працювала, і це було, скажімо так, одне з постійних таких моментів, на яких болівійська армія попадалася. На початку 33-го німецький генерал Ганс Кунд спланував великий контрнаступ болівійської армії. Під час цього етапу війни відбувся перший повітряний бій не лише у цілому конфлікті, а й в цілій історії Латинської Америки. Болівійський винищувач «Вікерс Веспа» в поєдинку збив парагвайський літак «Поте». Понад 6 тисяч болівійців підійшли до форту «Нанава». Їх прикривала авіація. Від завершення цієї битви залежало надто багато. Дорога на Асунсьйон до перемоги здавалася коротшою. Співвідношення сил також було 1-3. Нанаву захищало лише 2 тисячі парагвайців, однак форт був добре підготований до оборони. Під керівництвом генерала Біляєва були проведені мінні постановки, інженерні загородження, колючий дріт, траншеї, таке інше. Всі позиції були чудово замасковані, були обладнані точки для флангового кулеметного вогню, мінометні позиції, бліндажі з залізного дерева, тобто інженерна робота була проведена дуже серйозно, і з першого разу Нанаву не взяли. Було парагвайцям дуже скрутно, були проблеми з постачанням, але вони їх, до речі, вирішили за допомогою авіації. Там на кожен літак вдалося там нагрузити до 200 кілограмів, отак от чайною ложкою вони все ж таки зібрали певну кількість боєприпасів, медикаментів і Нанаву відстояли. Незабаром болівійці практично відрізали Нанаву і готували новий штурм. Ганс Кунд не вірив, що босоногі парагвайці зможуть стримати його танки і вогнемети. Болівійці на цю тему їх, скажімо так, тролили, що ви там босяки, там нема у вас взуття і таке інше. І потім було дуже незручно капітулювати перед босоногими солдатами в дитячих панамках, бо основним головним убором Парагваю, касок не носили вони, була панама, але вдягали її не так, як там тактикульні всякі перці в АТО, а всі ми були дітьми колись, і нам, знаєте, мама так загортала передню цю частину, отак от вони ходили. Ну, було смішно, але ж добре сміється той, хто сміється останнім. Штурм затягнувся, і болівійці навіть вбивали своїх коней, аби економити воду. Після поразки відступати їм довелося пішки. Болівійська армія проігрувати почала. Чому? Тому що для снабження у них була тільки одна дорога. От як снабжати армію по одній дорозі? А тут ще парагвайська авіація діє. У Чакській війні вперше в історії конфліктів Латинської Америки була застосована з таким розмахом авіація. Парагвай закуповував апаратуру для аерофотозйомки. Обидві сторони почали використовувати літаки для евакуації поранених. Легкі транспортні літаки використовували для доставки вантажів і амуніції на передову. Загалом у Чакській війні показала нові горизонти використання на фронті авіація. Але весь спектр сучасних задач в тій війні авіація виконувала. Тобто, починаючи від бомбометання, там, штурмів, постачання, розвідка, аерофотозйомка, навіть літаки використовували як такі штабні, скажімо так, машини, що треба там 600 кілометрів подолати там, якомусь офіцеру там, на важливу ділянку фронту. Ну, поки ми доїдемо, там уже, може, і не потрібно воно буде. А так сіли і полетіли. А в генерала Кунта, наприклад, була своя крилата кухня. Двомоторний літак щодня долав кількасот кілометрів із Ла-Паса в його ставку до Чако і назад. Хоча, зазвичай, літаки виконували роль в'ючних конячок, не відволікаючись на повітряні дуелі. Планували воювати до останнього, загалом Парагвай понад усе, бо ставало вже питання існування держави взагалі і нації як такої, бо з втратою Чако Парагвай би здувся буквально там до 30% від того, що мав. Під Нанавою, яку нарекли болівійським Варденом, болівійці втратили третину своїх військ і відновитися після розгрому вже не могли до кінця війни. За підсумками битви, 2,5 тисячі загиблих і майже 7,5 тисяч полонених. Їх було настільки багато, що парагвайцям бракувало їжі, аби прогодувати полонених. Були взяти дуже багаті трофеї, там сотні кулеметів, десятки артилерійських систем. Після цього фронт, можна сказати, що обвалився. Парагвай рішуче потиснув вперед.
До 1934 року парагвайці змусили болівійців відійти аж до своїх кордонів. Чако був під контролем. Першою битвою уже на болівійській території був штурм головної болівійської бази Вілья Монтес. Тепер вже Парагвай стикнувся з тим, що комунікації були дуже сильно розтягнені, і там вже за рахунок річок та залізничного транспорту особо там ви якби не напостачаєте, бо вже дуже далеко. У 1934-му в Болівії відбувся військовий переворот. Всю владу в свої руки взяв генерал Енріке Пеньяранда. Він вигнав німця Кунта і самостійно почав керувати військами у Чако. Однак після 2 років війни, станом на літо 1934-го, втрати обох армій були вже настільки відчутними, що на фронті все зійшлося до затяжної позиційної війни і перегонів на виснаження. В кінці війни вже на фронт поїхала навіть поліція та 17-річні. А Болівія – ні, вони не тримали в регіоні всю армію, не проводили повну мобілізацію спочатку і, скажімо так, дуже на такому розслабоні віднеслися до цих бойових дій. Болівія опинилася на порозі вторгнення і не мала сили змінити хід війни. Болівійські дипломати через посередників домовилися закінчувати війну на умовах Парагваю, аби уникнути окупації. Фактично війна закінчилась як істощенням всіх сил, а ще вона закінчилась по одній простій причині. Вся болівійська армія оказалась в плену у парагвайців. Все, воювати було ніким і нічим. Офіційно 18 липня 1935 року генерали обох армій Хосе Фелікс Естігарібія та Енріке Пеньяранда зустрілися у Мерінопост та підписали там договір про перемир'я між Парагваєм та Болівією. Провели демаркацію кордону нарешті. Болівія все ж таки отримала вихід до моря через річки, які течуть по території Гран-Чако. І нафту там так і не знайшли. До 13-го, здається, року, і на території Парагвая. К великому сожалению, ошибка геологів стоїла житті 40 тисячам парагвайців і 89 тисячам болівійців. Болівія вийшла із конфлікту з величезним приниженням. Конфлікт був в неї розпочатий і закінчився на умовах переможця. Попутно була зруйнована економіка і попереду була сплата величезних боргів. Щодо регіону Чако, то Болівії все ж вдалося зберегти третину території, включаючи газові зони. Тоді як Парагвай, як переможець у війні, анексував 2/3 частини регіону. Як не странно, єдинственним последствием этой войны началось серьезное отношение к военных к действию в лесной местности, малых групп. То есть фактически парагвайцы основали новую науку действия партизанские, антипартизанские, диверсионные действия в лесах. Через рік після перемир'я, укладеного між Болівією та Парагваєм, спалахнула Іспанія. Ще через короткий час загорілася вся Європа, а далі й Тихий океан. Події Другої світової затянили конфлікт, що точився за території, яким пророчили долю нафтогазового Ельдорадо. Разом із тим, трирічна війна за півпустельний регіон Чако безумовно була одним із найбільших конфліктів ХХ століття на американському континенті. Крапка у суперечках навколо кордону в регіоні Гран-Чако була покладена лише у 2009 році. Тоді було підписано дружню угоду між Ево Моралесом і Фернандо Луго, президентами Болівії та Парагваю.